Наша група – це маленький вулик, в якому проживає дуже багато розумних, допитливих та працьовитих бджілок, які постійно оточені турботою, увагою та щирою любов'ю досвідчених педагогів. У нашому вулику працюють добрі, талановиті й веселі вихователі – Овчаренко Анна Олександрівна та Ручйова Анна Олегівна. А допомагає їм в усьому та підтримує чистоту та затишок нашої групи помічник вихователя Макаренко Вікторія Олександрівна. Наша мета – це створити сприятливі умови для особистісного становлення і творчої самореалізації кожної дитини, формування її життєвої компетентності, розвитку ціннісного ставлення до людей та самої себе. Наше кредо – це ніколи не зупиняйся на досягнутому. Провідною діяльністю в нашому дошкільному віці є гра. Саме тому у нашій групі створено різноманітні яскраві ігрові осередки, в яких діти залюбки граються, знайомляться з певними професіями, особливостями кожної з них і навіть беруть на себе певні обов'язки. Нашій старшій групі бджілки значна увага приділяється підготовці дітей до школи. На заняттях з математики приділяємо увагу у формуванню вмінню порівнювати предмети за розміром, висотою та шириною, розрізняти розташування предметів у просторі та називати числа від 1 до 10. Ознайомлюємо із записом числа за допомогою цифр. На заняттях з грамоти працюємо над розвитком звукової культури мовлення. Привчаємо говорити чітко та повними реченнями. Розвиваємо діалогічне та монологічне мовлення. На заняттях з образотворчого мистецтва ознайомлюємо з різними видами образотворчого мистецтва. Удосконалюємо вміння та навички користування різними техніками та матеріалами для створення художніх образів. На базі нашої групи функціонує гурток «Вправні пальчики», де діти можуть розкрити свій творчий потенціал та фантазію у створенні виробів з використанням різних матеріалів – природнього матеріалу, круп, чайної заварки та паперу. Для запобігання негативного впливу на психологічний та емоційний стан дитини в своїй роботі ми використовуємо такий метод роботи, як казкотерапія. Адже казка – це своєрідна модель світу для дітей дошкільного віку, загальнотеоретична конструкція пошуку шляхів особистості. Ось такими група бджілки. Ми дуже любимо наших дітей, тому вони в нас найкращі, трудолюбиві, як маленькі бджілочки, яких ми завжди будемо оберігати та ознайомлювати з цікавим світом науки. Дякую.